118 дітей за півроку залишилися без батьківського піклування у Дніпрі. У місті продовжує діяти програма соціального захисту дітей у складних життєвих обставинах. У рамках проєкту організація свят і заходів для дітей-сиріт, профілактичні заходи щодо покращення рівня життя для дітей із неблагонадійних родин. Особливу увагу соціальні служби приділяють влаштуванню дітлахів у родини. За словами представниці служби справ дітей, ситуацію кожного вихованця вивчають окремо та створюють усі умови для його переходу до сімейного виховання. Крім того, у місті успішно реалізується проєкт наставництва – добровільної допомоги у соціальній адаптації та психологічної підтримки покинутого або позбавленого батьківського піклування підлітка. На сьогоднішній день на обліку в службах у справах дітей перебуває 1619 дітей цієї категорії. Із них 547 дітей – це діти-сироти, тобто батьки цих дітей померли. І 1142 дитини перебуває дитини позбавлені батьківського піклування. Протягом цього року у нас усиновлено в місті 21 дитину, 17 з них – це громадянами України і 4 – іноземними громадянами. 64 дитини влаштовано за цей період під опіку, 10 дітей влаштовано до прийомної сім'ї, дитячих будинків сімейного типу.